Для дітей школа залишається основним місцем, де дитина має можливість регулярно займатися спортом. Саме тому команда Юрія Шаповалова створює максимальні умови для того, щоб уроки фізичної культури, шкільні змагання та ігри проходили в належних умовах. Для цього проводяться ремонти у спортивних залах, для шкіл купується новий спортивний інвентар. До ремонту тут було негарно, мало світла, мало всього, тут було дуже негарно займатися фізичною культурою. Але ж після того, як зробили ремонт, тут стало багато світла, багато всього. Мені тут залюбки подобається займатися фізичною культурою. У планах на майбутнє – відкрити при кожній школі Кременчука повноцінний спортивний майданчик, який має включати в себе поле для міні-футболу, баскетбольний та волейбольний майданчики. Обов'язково має бути при кожній школі тренажерний куточок для занять спортивними іграми та різними видами спорту. Адже здорова молодь – це наше майбутнє.